Юрій Ігнат на зв'язку, командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю. Доброго ранку, Володимир, вітаю. Пане Юрію, якось підозріло спокійно починається ранок Дня української державності. Я не бачу поки що зведення про ніч, але це означає, що не дуже є що повідомляти повітряним силам. За вашу інформацію, як минула ніч? Ну, думав, що заснули там хлопці на телеграм-каналі, але, на щастя, так, ніч минула успішно, всі контролюємо, ведемо, та мала активність і зараз ворожої авіації, декілька бортів тільки, ось, тому маємо таку одну із ночей, яка є нетривожною, але, на жаль, таких ночей небагато, тому багато українців мало можливість хоча б виспатись. День української державності сьогодні. Ну і сподіватимемося, цей день буде більш-менш спокійним. Але за даними Генерального штабу, все ж таки є висока вірогідність ракетних ударів. Тому треба бути пильними і щоразу реагувати на ті повідомлення, які ми даємо щодо повітряних загроз. Тобто не розслабляємося? Не розслабляємося. Добре, в такому разі можемо трошки до цивільнішої теми перейти. Я хотів поцікавитися вашою думкою з приводу інформації, яка знову починає активно обговорюватися в нашому просторі. Заява керівника компанії Ryanair про те, що компанія, яка відповідає за лоукост-польоти, думає і радиться з ізраїльськими спеціалістами з безпеки про можливе відновлення польотів цивільної авіації з України. Мовляв, на столі дві опції. Або підготуватися так, щоб в разі зняття обмежень воєнного часу зразу через день-два запустити ці польоти, або навіть до кінця поточного року організувати систему польотів з кількох західноукраїнських аеропортів, мотивуючи це тим, що Ізраїль, який теж живе постійно під загрозою ракетної небезпеки, має цивільну авіацію. Що ви, як речник командування, і ну, це не офіційна позиція командування, але ви, як спеціаліст у цій сфері, що ви думаєте про можливість відновлення цивільної авіації в Україні зараз? Да, складне питання. Ну, доводилося вже коментувати. Я там жодних комунікаційних рамок не отримав від керівництва щодо цього питання, але зрештою ті повідомлення з'являються, і от навіть офіційні представники компанії вже цієї ранеї теж про це заявили. Ну, тут важко зрозуміти, ну, як можна у стані війни взагалі проводити польоти. Ну, бачите, ми мали там зерновий коридор, з якого Росія вийшла одноосібно. Вони що, з Росії будуть домовляти, щоб там не обстрілювала гуманітарні коридори авіаційні чи як? Тут таке питання. Я маю на увазі про воєнний стан. Сьогодні всі аеродроми, які маються в Україні, які є в Україні, у нас десятки різних аеродромів різного призначення, вони всі є сьогодні оперативними. У нас війна, у нас воєнний стан, і ви бачите, що долітає усюди, в будь-яку точку України, можуть з'явитися там ворожі ракети, можуть з'явитися ворожі дрони. І скільки летить кинджал, ви самі прекрасно теж знаєте. І, думаю, компанії цивільні, які хочуть працювати в Україні, і це дійсно приємно, що навіть попри таку ситуацію є бажаючі завоювати український авіаційний ринок. Ми велика держава, нам потрібне авіасполучення не лише з іншими країнами, але і всередині країни. Я вже не раз про це говорив, що велика кількість наших аеродромів, як військових, так і цивільних, можуть бути спільного використання. Як це, така практика є у, в принципі, всьому світі, де і військові, і цивільні експлуатують злітно-посадкову смугу для там своїх потреб. Україна могла б дійсно стати теж одною з таких держав в мирному часі і налагодити авіасполучення навіть всередині країни. Дуже багато людей, українців, не покидали навіть свою область протягом свого життя. І це, ну, прикро, тому що є подорожувати де і всієї нашої держави. Тут питання щодо мирного часу, зрозуміло. Звичайно, буде наша перемога, буде в нас мирне життя, і будемо запрошувати, звичайно, українська держава всіх, хто хоче бути на ринку, хто запропонує свої гарні пропозиції для нашої держави. Ну і таким чином українці побачать не лише Україну, а й весь світ. Ну плюс питання страховки, мабуть, теж треба, ну, випливає само по собі, як от воюючі держави будуть страхувати борти чи життя громадян там, де літають над головою ракети. Це теж питання, як на мене, риторичне.
Ось тому, таким чином. Я так розумію, що ви скептично ставитеся до цієї ідеї на час дії воєнного стану. Ну, не те, що скептично, але як це можливо, коли ви бачили вчорашню ніч, позавчорашню ніч? Я скажу, як пояснюють це прихильники ідеї, бо минулого року вже поверталися до цього питання, і була ідея з Ужгорода запустити такі можливі рейси, оскільки специфіка, наскільки я розумію, Ужгородського аеропорту така, що злітна смуга там на українській території, але в повітря уже формально літак піднімається фактично над Словаччиною, це територія Євросоюзу. І сподіваються, що навряд чи росіяни будуть бити ракетами аж в Ужгород з ризиком потрапити в Словаччину. Ну, а постоянці літаків вони не можуть бити і говорити, що там західна техніка зосереджена. Це ж звична практика терористичних росіян бити саме власне по об'єктах, а потім говорити, що там щось військове з заходу натягнули. Це буде ціль для ворога, і вони це не приховують, вони навіть поговорять про те, що цілі для них є і в країнах навіть НАТО. Ну, це в пропагандистських каналах, зрозуміло, говорять. А практика прикрити, ну, як в Ізраїлі, прикрити якусь частину там західної країни чи іншої. Ну, Ізраїль – це країна, яка повністю себе може прикрити, вона невелика по території. У нас дуже велика територія, і ракети летять звідусіль, і ракети різних типів. І противник потужний, який має технологічну зброю. Саме тому тут питання, звісно, дуже хочеться, щоб дійсно вже запрацювала авіація України, але в нас перекритий повітряний простір над Україною станом на зараз, і думаю, не скоро його ще відкриють. Дуже дякую, пане Юрію, що знайшли час прокоментувати. Вам результативного дня. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.